Дітей без щеплень проти кору не пускатимуть до навчальних закладів. Поки що заборона стосується трьох областей – Івано-Франківської, Тернопільської та Одеської. Вони лідери за кількістю хворих. Ідея належить Міністерству охорони здоров'я і Міністерству освіти. Своє рішення пояснюють бажанням зупинити поширення вірусу. Нині по всій країні зареєстровано понад 1500 випадків захворювання на кір. Я нагадаю, раніше батьки могли самі вирішувати, вакцинувати дитину чи ні.